Большую часть простоял мордой. Це подадуть друге засідання, і вони заявлять, що інші статті зараз дайте будуть. А потім ще як подадуть клопотання захисники по другим статтям, розумієте, на іншу тему, розумієте? Вони ж не можуть в одній справі все розглянути. А? Кличко 20 минут посидел и ушел. Так, у нее 8, начинаем. Давайте пройдем с ней, пойдем. Быстрее. Это картина была вот такая. Вот так, еле-еле. Я говорю, пошли быстрее. Неудобно. Это я скажу, кто с ним просто. Я вам обещаю, да. Я вам обещаю, что я вам беру покушать. Чего? Зачем так долго? И так и давно уже. А тут? Часа попереду 2016 року по 14 годині 30 хвилин. Судді підписи. Тоді, будь ласка, звільняйте його з під варти. Ребята, ну наше це законодавство, коли він оберігає мій покой, спокій. Громадян. Який закон? Я дивився, стоять двоє поліцейських. Він присягу приймав. Я присягу пропустите там на улице интервью. Да, да, подійти на мило. Ми всі тут кричимо ура. Так, дайте. Что такое пробка? Сейчас застрелить надо. Уже ж можно так уже. Попался кто, сержант? Да. Ну да.
Я тебе говорил, что ты снимал. Я тебя не снимал. Назад возвращайся. Я не знаю, что это не палка, вы